Сьогодні проти них рушував. Ми просто показуємо правду, показуємо, що на їхніх іконах насправді Путін з гітлерівськими вузиками. А ми з ними прийшли, звісно. Ми показуємо, що люди. А скажіть, будь ласка, у нас хтось має привілегію в проведенні якихось суда? Ні. Ви зараз можете стіни ікона. Чому я не маю права тут стояти? Чому я не маю права тут стояти? Питання в тому, що чому ви тут стіни іконами? Ні, ну з іконами. А я що, не маю права? З будь-якими плакатами, з будь-якими цими, показати всій країні правду, до кого представляють ці люди. Ви бачите, як вони реагують? Це ж не ми. Я прийшов з чим завгодно. Це не зброя, це не вибухи. У них, до речі, ці ікони в монастирях стоять. Ви ж право забезпечуєте. Тут. Я забезпечив право. Ну так чого ви не зупинили нікого з цих людей, які рвали плакати? Що не потрібно? Так що не потрібно? Не потрібно, не потрібно з іконами йти, то хай ніхто не йде з іконами. Чи ви вирішуєте? Потрібно чи не потрібно? Одні люди з іконами йдуть, інші люди з іконами йдуть. Ви кажете, що ми порушили громадський порядок. Я не говорю, меншовартісні ікони. Це дискримінація за іконною ознакою. Це різне, що не подобається людям, що вони почали так поступати. А що, віруючі такі агресивні? Нам саме головне, щоб тут був ми. Так, ми ж мирна акція. Я свої документи вам показав, будь ласка. Ви сказали, що ви порушуєте громадський порядок. Давайте тоді писати протокол. Хай йдуть в церкву, ми знаходимося на вулиці. На дорозі державного значення. Ми хочемо показати, що ці люди, які сьогодні домовились, що вони будуть їхати в Київ на автобусах, вони порушили свої домовленості. Які були з правоохоронними нашими органами? З громадськими організаціями. З усіма. Перед вашим керівництвом. Може, вам не забули розказати? Якщо вам забули розказати, так ви ж тоді не біжіть. Ви ж тоді не біжіть попереду потягу. Ні, ви мені скажіть, які вам домовилися порушити? Що вони сюди прийшли? Да не ви, а вони порушили. А які? Що вони сюди прийшли? Що вони прийшли. А куди вони повинні були йти? Вони не повинні були взагалі сьогодні. Вони не пішли в Бориспіль, вони сюди прийшли. Так що? Вони взагалі не мали сьогодні а нікуди. А куди вони мали право? Вони на автобусах. На автобусах. Ви ж самі говорите, що в нас свобода пересування, так? Автобусами, так. Чому? Згоджено. Так а чому автобусами? Вони хочуть так іти. Так а чому автобусами? Люди добрі. Тому що була така домовленість. Яка домовленість? Вони захотіли йти своїм ходом, захотіли. Вони йдуть своїм ходом. Ясно. Причому так автобуси. Ви теж приїхали, чого ви нас кидаєте? Не треба провокувати. Ви до нас кидаєте. Провокація? Завтра що ви хочете? Сьогоднішній чи завтра постава? Сергій, сьогодні. Ну як сьогодні? Суровий буде. Слідча оперативна група, так, будемо писати. Напишіть. Що нам... Дмитро, перейдемо. Ні, навіжена. Лівий передній. Жовтий тому платить. Нас хоча правоохоронці ніхто не стали виставити. Якщо до нас є претензії, будь ласка, пишіть на нас, що ми порушили громадський порядок. Я вам дав всі документи, я готовий. Якщо у вас претензій до нас немає, то претензій всі. Зеркало розбите? Так.